У Харкові на межі закриття опинилося єдине в країні відділення Інституту неврології, де лікують дітей з епілепсією. У бюджеті бракує коштів, лікарів перевели на півставки, вони звільняються, а батьки хворих дітей просто у розпачі. Із самого малку Насті докучали сильні головні болі. Багато років лікарі не могли встановити діагноз і знайти причину недуги. Допомогли тут, у Харківському інституті неврології. Тепер дівчинка може жити повноцінним життям. Уроки, читати книжки. От ми тут, допустим, третю неділю, за це время значительно у нас улучшення. А шестирічна Катруся з батьками приїхала сюди на консультацію з Одеси. У нас симптоматична епілепсія. Слава Богу, ми зараз вже підібрали лікування, у нас вже получше обстоять діла. Нині батьки маленьких пацієнтів розгублені. Їм заявили, єдине в Україні відділення, яке спеціалізується на лікуванні дітей з епілепсією, ось-ось закриють. На утримання не вистачає коштів. По клініці нам необхідно було по мінімуму 45 мільйонів. Нам дали 16 мільйонів. Тобто це 35% от необхідного. Більше того, якщо взяти комунальні услуги, тепло, електричество, вивоз мусора і так далі, то нам дали нуль. Медиків перевели на чверть ставки. Фахівці прийматимуть пацієнтів лише 2 години на день. Багато з них уже готують заяви на звільнення, адже прожити на чверть зарплати просто нереально. Буде і лаборантський состав, дуже кваліфікований, сестринський состав. Кажеться, що це легко знайти кваліфіковану сестру. А от ми знаємо, що таке прокапати, наприклад. Просто поставити дитину, в общем-то, не дуже спокійному і не дуже здоровому, в общем-то, що значить йому поставити капельницю. Батьки в розпачі, адже лікувати дітей зі складними неврологічними захворюваннями більше ніде. Цей заклад, він з 22-го року, і закривати такий заклад, ліквідувати або зменшувати його фінансування, це просто неможливо цього робити. Це просто вбивство дітей і навіть цілих родин, в яких є дітки. У Харківській обладміністрації кажуть, фінансувати установи міністерського підпорядкування не мають права. Та й зайвих грошей у бюджеті немає. Помочь іменно фінансово ми не можемо. Ми вийшли з ініціативою і на Академію медицинських наук, і на Міністерство здравоохранення з тим, щоб цей вопрос доработати. В аналогічній ситуації опинилися ще 8 харківських медінститутів і ще десятки в інших регіонах. Усе в підпорядкуванні Академії медичних наук. Там нам повідомили всі проблеми через відсутність грошей у держбюджеті. Перші місяці дефіцит із зарплати ученим медикам перекривали з резервного фонду на 2-е півріччя. Тепер, щоб не допустити ліквідації клінік, намагаються знайти гроші. Ведуть переговори з Кабміном, зокрема із Мінфіном. На наступний тиждень призначена чергова зустріч представників академії з чиновниками. Пацієнти ж і співробітники Харківського інституту неврології продовжують збирати підписи під петицією президентові. Якщо за 3 місяці наберуть 25 тисяч голосів, звернення розглянуть. Утім, закон не передбачає його обов'язкового виконання. Даніл Снісар, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків.